Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні у мене незвичний випуск, але перед тим, як я його почну, я хочу попросити, щоб ви нарешті підписалися на канал «Вечір з Яніною». Ми тут працюємо майже щодня, аби ви надихалися нашою творчістю. І бачимо, що частина з вас не підписані. Тому підпишіться і зараз зроблю вам цьомки всім, хто підписався. Підписалися? Ну, а тих, хто не підписався, це вам. Сьогодні я каратиму найчарівнішу і водночас найлячнішу паломницю у світі. Все це про Оксану Марченко. Для киевских верующих с момента крещения Киевской Руси князем Владимиром. Можно приложиться? Да, можно и нужно. Удивительно пахнет. Да, аромат вот такой своеобразный. Кума Путіна і попільничка патріарха Кирила випустила новий сезон шоу «Паломниця». Це типу тревел-шоу по святих місцях. Звісно, я не могла пропустити цю подію, тож, котики, сідайте зручніше, покладіть поряд ліки від блювоти, бо я починаю. Второй сезон документального сериала «Паломница» был снят в 2021 году. Во время захвата и разгрома моего киевского офиса в марте 2022 года были украдены все отснятые материалы. Кому знадобилися матеріали паломниці? Що за калоїди? Хто ці люди? Польські найманці-католики? Або таємний загін сатаністів з Мі-6? Або сама Марченка наїбачилася кагору і не пам'ятає, як громила свій офіс в пошуках ще однієї пляшки. Через 8 месяцев произошло невероятное. Воры сами стали возвращать жесткие диски с исходниками второго сезона. Звісно! Звісно, вони не витримали і все це повернули. Заберіть назад! Ми хотіли втопити ці матеріали, але вони постійно вспливали. Много лет назад со мной случилась одна печальная история. Я простудилась, и мы все занимаемся самолечением. Власноруч увімкнула камеру, ну, типу, одна в кімнаті, але потім хтось знімає цю камеру. Но рубцы, к сожалению, останутся. А потім ще й з-під пахви у неї виглядає. Марченка – це Леслі Нілсон, тому що у неї абсурд в кадрі відбувається. Какой мех. Спасибо. Недавно его набила. Я решила поставить себе горчишники от кашля. А потім ще кетчупники і майонезники. Я увидела на своей груди 8 кровавых ран. Мне был поставлен неутешительный диагноз – химический ожог 4-й степени. Конечно, меня успокаивали врачи, со временем это все залечится, но рубцы, к сожалению, останутся. Слухайте, а давайте поміняємо гірчичники на Медведчук. Я решила поставить себе Медведчука. от кашля. Когда эта пытка закончилась, и я сняла, Медведчука. я увидела на своей груди 8 кровавых ран. Эти раны не скрывались даже под толстым слоем грима. Сука, не треба було спати п'яною з гірчичниками. Точніше, з Медведчуком. Результаты обычно бывают тогда, когда это видят и знают все. Якого хріна вона взагалі наліпила на себе гірчичники? Вона дружина мільярдера. Чому не поїхала в клініку чи не викликала всю клініку додому, а взяла гірчичники, та ще й такі херові? Это просто невероятно. Но погода испортилась, и мы с детьми оказались на Корфу, где мы раньше никогда не были. Тогда я не знала, что это за остров и какой святой живет на нем. Я тоже очень захотела стать частью тогда еще не совсем понятного для меня действа. Когда я прикоснулась к тапочкам святого Спиридона, священник возложил на меня эпитрахиль и прочел молитву. Я сподіваюся, це був Спірідон Келінкаров з комуністичної партії Симоненка. Я увидела, что на моей коже нет ни единого следа от моих страшных ожогов. Отже ж, Дуня Іванівна, різниця в один день, а хрестик вже інший. У неї що, на кожен день новий хрест?
жирує. На першому фото вона без макіяжу, а на другому з потрійним макіяжем. Фон розмитий, а волосся взагалі, здається, іншого кольору. Це класична маніпуляція із реклами засобів для прищів або для схуднення. Словом, піхвець. Моє життя було сірим і сумним, але все змінилося, коли я нюхнула капці Спиридона. Это было чудо. Ага, святий зцілив фотошопом. Первым делом я направляюсь в храм святителя Спиридона, чтобы поблагодарить его за все перемены и чудеса, которые происходили со мной с момента нашей последней встречи. Були ще дива в її житті. А які, цікаво, це дива після 21-го року? М? А, війна повномасштабна розпочалася. Її країну бомблять. Thank you very much тобі, Спиридоне. Ми то думали, це що? Це Путін винен. Хоча за те, що її чоловіка на чмоню перетворив, можна подякувати. Потому что жители Корфу очень любят и почитают святого Спиридона. Он спас остров 4 раза. Спочатку від Годзили, потім від Десептиконів, потім від навали Урукхая, а потім переплутав острів і врятував режим Кастро на Кубі від спецпризначенців ЦРУ в затоці свиней. Что ж, вот он я. Во-первых, я давно слышал о чудесах святого Спиридона. Ех, ну куди ж без золотого голосу Гаазького трибуналу? Коля! Кількість блажених на екрані зашкалює. Хто ж ще може розповісти про святого Спиридона, як не святий Вантус? Думаєте, вони в церкві? Ні. Вони сидять у шафі купе у Баскова вдома. Все по-багатому. Думаєте, чого Басков такий яскравий ходить? Він вішає в цю шафу звичайний піджак, а на ранок дістає вже зі стразами і золотом. Дивина та й годі. Там же и научно было огромное количество исследований, и ученые совершенно не могли как бы доказать, как мощи могут обладать температурой 36,6. Та дуже просто пояснити. Мощі можна підігріти перед цим дослідженням. Я думаю, у них для цього навіть якась спеціальна мікрохвильовка є. Скрепна, конечно же. И самое интересное, что одежду, которую они меняют, такое впечатление, что она снашивается. Не дивно. До нього цілодобово ходять люди і капці вилизують. Звісно, вони затираються. Не у всіх же людей язик гладенький, як у Коліньки Баскова. Многие этого не видят. Я тепер зрозуміла, про що пісня «Золотая чаша золотая». Вона ж про святий Граль. Золотая чаша золотая. Взагалі аж лякає такий цинізм. Такі набожні, що п***ть. А платити окупантам за вбивство українців – це норм. Так вот, мы одни из первых людей, вот с Григорием, которые внесут свой денежный вклад от себя лично о том, что сказал до этого Владимир Владимирович. До речі, знайшла відео, де Басков свою повагу Богу виказує. Я не касався пісі козла. Тобто, він поїхав до Спиридона 13 років тому. А кліп про пісю козла вийшов 7 років тому. Тобто вже під покровительством святого Спиридона? Я не касався пісі козла. Клас! А ви розумієте, чого вони всі їздять до Спиридона на Корфу? Тому що це офігенний туристичний острів. Ну там бірюзова вода, п'ятизіркові готелі. Вони туди їдуть дупу гріти та кокаїн нюхати. І тільки потім вже нюхати капці Спиридона. Каждый день обходит Корфу и приходит к тем, кому больше всего нужна его помощь и молитвы. Именно поэтому его башмачки изнашиваются. Потом священнослужители меняют их на новые, а старые разрезают на кусочки и делают из них обереги – филахто. Мы знаем об этой традиции, что святого Спиридона переобувают. Тому що він спочатку був у правому секторі, а потім в ОПЗЖ. Ківа виходить теж? Тепер святий. Маленький гвинтик. В лабиринте узких улочек за закрытыми ставнями открывается целая жизнь, сотканная из чудесных историй. Вам не здається, що це найнудніше тревел-шоу у світі? Додала б щось цікавеньке. Ну, наприклад, паломництво на 100 гривень і паломництво із золотою картою.
Я зараз продовжу розбирати, а ви тим часом, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашого огляду. Ну і не забудьте допомогти нам. В описі до цього відео є всі способи. Я вас цілую, хто допоміг. І продовжую. Невероятное ощущение вот этой благости у меня такое произошло, когда выносили мощи Спиридона. У Баскова привстає навіть на мощі мужика. Не можна Спиридона залишати з ним наодинці. Возле входа в храм можно поставить свечи. От самых простых и маленьких до вот таких вот необычных гигантов. Я собі свічки. Не заздрю Медведчуку. Уявляю, як Оксана Страпон обирає. Да она не может любить меня! Блін. Тільки мені здається, що вона ходить як вампірша. Ні, ну реально упириха. А чого це у неї рюкзачок заблюрений? Там буква Z чи ікона Путіна? Або це якийсь західний сатаністський бренд, типу Шанель чи Баленсіага. У каждого жителя есть своя чудесная история, связанная со святителем Спиридоном. Прямо кожного. Лежу я, значить, морозиво, пломбір в парку. І помічаю, що торкаюсь язиком іншого язика. Дивлюсь. А це Спиридон з іншого боку теж лизав пломбір. 9 марта 2015 года я попал в страшную аварию. Не справился с управлением на ровной дороге. Машину закрутила, она сделала 2 вот таких оборота и перевернулась. Ну що, паломниця ти ***ча, допомогли тобі ці срібні штучки? Приблизно так само, як і звернення до Ердогана? И дост кара гюнде бели олур. Они оставляют эту пластину и просят святого помочь решить проблему. Там и в этом случае жертву святому. Непоганий бізнес. Тобто ти купуєш цей магнітик срібний і одразу відносиш його до батюшки. А батюшка потім його знову повертає на вітрину. Знав би Спиридон, як люди наживаються на його імені. Одразу би взяв і воскрес. І в'їбав би Марченка по пиці. Прямо з якоїсь ікони. Уявіть, це було б епічно. Якась нездорова реакція в Оксани. Так дивується, капець. Вона ніби вперше дізналася, що Медведчук був адвокатом Стуса. Або вперше побачила, як Путін відводить дітей до підвалу. Ну, людина не може так реагувати. Їй наче штучний інтелект намалював. Це нейро Марченка. Я нашел того пожарного и попросил вспомнить всех людей, которые были рядом в момент аварии. Он описал женщину, которая дала мне воды, кого-то из прохожих. «А как же тот мужчина в шапочке?» – спросил я. Он сказал, что там не было никого в шапочке. Это невозможно, я же его видел. И я уверен, что это он спас мою жизнь. Ну, капець, як пожежнику неприємно. Врятував людину, а та каже, що це якийсь чоловік в капелюсі зробив. Це ж те саме, що пацієнт каже хірургу: «Дякувати Богу, я живий». У нее прежде времени сохранять невозможно. Началась родильная деятельность. Думаю, він цією історією вже всі грецькі генделі з***ав. Але пофіг на нього. Там Басков філософствує. И он взял мою руку, я говорю, скажите, пожалуйста, в чем, я говорю, мое предназначение? Ну, вот я хотел, вот как он мне скажет. И он мне сказал... Бути довбом, орком і гівном, відповів йому старець, показавши середній палець. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй. Кто-то служит, кто-то работает, кто-то учит, кто-то лечит, кто-то создает. Иначе бы мир не имел бы тогда вот этой целостности. А кто-то проходит путь для того, чтобы прийти туда, куда ему предназначено. Що він взагалі верзе? Погано, то погано, гарно, це гарно, чвяк, як. От так виглядає людина, в якої жужеліця замість мізків. Я не только к святителю, я просто утром просыпаюсь и говорю: «Доброе утро, Господи». Ну все,
допився. Сам визнав, що спить з Путіним. Доброго ранку, господи Володимире Володимировичу. І тобі доброго ранку, співаючи чохол для пеніса. О, несподівано. А це що, пам'ятник гопнику? Молодому Януковичу? Корфу славится своими уютными семейными тавернами, где десятилетиями династии владельцев вкусно кормят и поят своих гостей. В одной из таких таверн я зашла перекусить. Ну все. Зараз будемо дивитися, як Марченко їсть. Хочу перевірити свою гіпотезу, що в неї в роті є ще одна висувна щелепа, як у чужого. І вона спочатку відригує кислоту на їжу, а потім довгим роздвоєним язичком злизує. Как это мудро жить с малых лет так, чтобы святой был частью твоей семьи. Ведь где есть место уважению и теплым словам родному человеку? Блін, вона не показала, як їсть. От щось приховує. Отже, моя гіпотеза підтвердилася. Марченко – це гібрид ксеноморфа, зеленої мухи та сепаратиста. Эти серебряные или металлические пластинки называются тамы. На них набиты разные изображения, символизирующие просьбу или благодарность, с которой верующие приходят к святому. Вот Евхаристо, вы хотите благодарственно? Да, я хочу благодарственно. Вот так открываем. И будем писать имена. Говорить будете так, как крестили. Угу. Виктор, Богдан. Вона там ще довго ходить, щось нудить. Тому давайте почитаємо коменти під її відео і фіналимо весь цей п***ць. Дурачок, до лікаря йди, а не коменти під відео Марченка залишай. О, здається, в мене понос. Швидко неси телефон, треба комент Марченко надрестати. Ось така вона, паломниця Оксана Марченко. І це, до речі, тільки перша серія. Там ще багато. Тож, якщо вам сподобався наш огляд, пишіть у коментарях. Якщо зберемо більше 1000 коментів, я зроблю огляд на наступну серію. Ну а вечір триває, тому залишайтеся на цьому каналі. І не забудьте, друзі, підписатися, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, як вам взагалі наш оновлений формат. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. І з-за кордону, і в Україні. Це і PayPal, і Buy Me a Coffee, і Patreon, і також ми маємо банку. Наша команда створює відео, нас багато, тому фінансуйте цей етер, якщо хочете нас бачити знову і знову. Слава Україні, слава ВСУ, шлю вам сердечки, залишайтеся на цьому каналі, тут ще багато цікавого.